Вже п'ятий рік в Україні проводяться змагання естафетного режиму серед учнів загальноосвітніх шкіл під назвою «Cool Games». Відбір на всеукраїнський фінал проходить за кількома етапами. Спочатку в кожній області проходять кваліфікаційні змагання, які визначають учасників регіонального відбору. Потім – обласні фінали. І вже там визначаються учасники головного всеукраїнського фіналу. У Запоріжжі було важко. Прифронтове місто, діти до школи ходити не можуть, тож обласна кваліфікація проходила в режимі онлайн. До того ж, у змаганнях брали участь колективи шкіл, які поїхали з окупованих територій. Надто важко, але упоралися. Ті люди, які переміщені і працюють тут, а представляють різні громади сільські, їм треба було знайти містечко. Однак директори відкривали двері своїх домівок, запускали цих дітей, тренувалися, знімали відео і брали участь. Але обласний фінал пройшов у режимі наживо. У першу чергу це було необхідно самим спортсменам, адже переможці регіонального туру будуть змагатися у всеукраїнському фіналі саме у боротьбі офлайн. А учасники змагань – діти, тож їм треба було звикнути до подібних змагань у першу чергу психологічно. Тож Запорізьке обласне відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти та науки України прийняло рішення провести обласний фінал саме наживо. Підготовка пройшла на належному рівні і з дотриманням усіх вимог безпеки. Онлайн – це не той формат, який дійсно показує всю силу цих змагань. Тому не всі діти можуть себе проявити. Учасники змагань були поділені на 3 дивізіони за віковими категоріями. У наймолодшому потужно вистрілила Запорізька загальноосвітня школа «Основа». Причому на підготовці до змагань команди знову дався знаки онлайн-режим. Складності в тому, що ця малеча вже четвертий рік навчається онлайн. І коли вони зайшли до спортивної зали, вони були дуже здивовані. І треба було їх до цієї спортивної зали якось налаштувати. Нам це вдалося. Цікаво, що команда «Основи» здобула перемогу також і у другому, більш дорослому дивізіоні. У найбільш старшій лізі чемпіоном став опорний заклад освіти Матвіївський загальноосвітній навчально-виховний комплекс «Всесвіт» Матвіївської сільської ради. Саме ці три команди після Нового року поїдуть до Києва боротися за звання чемпіона всеукраїнських ігор «Cool Games».